Одразу два свята відзначили освітяни Коломийщини. Біля Народного дому організували виставку «Дари осені», а в самому Палаці культури зібралися викладачі на професійне свято. Запросили на захід і багато гостей, серед запрошених і знімальна група телеканалу НТК. Чисті небеса, краса первісна, листопад, жовтневий листопад, золота, сліпуча, промениста. Осінь завітала до Карпат, у святкові шати вбрала гори, оповила чарами ліси, а поміж дерев і зборів б'ють джерела дивної краси. Вже традиційно в переддень Дня працівника освіти у школах району проводять виставки «Дари осені». Цьогоріч умільці вирішили свої роботи показати ще й вчителям та керівникам Коломийщини. Біля Народного дому було, як кажуть, ніде яблуку впасти. Виконуюча обов'язки начальника відділу освіти районної державної адміністрації Марія Болидзюк зазначила, що такі заходи вже багато років проводяться і завжди тішать око тим, хто їх відвідує. Виставка є традиційна, вона проводиться з року в рік, але цьому році вперше ця виставка проведена і присвячена Дню учителя. Відгукнулися усі школи, без винятку, усі школи району, і всі представили свої роботи. Виставка чудова, всі вчителі мають нагоду познайомитися з нею. Побували на виставці поважні гості, зокрема голови райдержадміністрації та районної ради Михайло Негрич і Богдан Болюк, відзначили майстерність виконання багатьох авторів. За результатами огляду будуть визначені переможці, які отримують цінні призи. А вже в самому Палаці культури відбулися урочистості з нагоди Дня працівників освіти. На початку вчителів вітали школярі Нижньовельбрської школи. Вони зичили своїм наставникам здоров'я та наснаги. Як зазначила Марія Болидзюк, у галузі дуже багато зроблено за останні 2 роки. А ще у освітян великі плани на майбутнє. На даний час у районі освіті приділено особлива увага. Михайло Михайлович Негрич прикладає всі зусилля для того, щоб наша освіта процвітала. За 2 роки його керівництва відкрито 10 дошкільних навчальних закладів. Перенесено Гвіздецький дошкільний навчальний заклад. Будується школа у П'ядиках. Так само 8 шкіл за Кіотським протоколом ремонтуються, робиться утеплення фасадів, заміна повна вікон. Дану школу у Пилипах на 1 вересня вона гостинно відчинила двері. Ця школа була побудована господарським методом. Відділом освіти тільки заплачені кошти за матеріали. Всі роботи були виконані членами педагогічного колективу, батьківського комітету. Вітали того дня освітян і очільники Коломийщини. Зокрема, Михайло Негриш розповів, що зараз у галузі ведеться активне будівництво закладів дошкільної освіти та шкіл. А голова райради Богдан Болюк розповів про підтримку освітян депутатами місцевого парламенту. Це люди, які працюють на благо нашого майбутнього, на благо нашого покоління, яких, починаючи з 1 класу і до 11 класу, виводять у життя, виводять у світ, виводять від материнської хати, від материнського серця. Вчитель – це друга мама, яка вчителька – це друга мама, яка дитині дає майбутнє на майбутнє життя. На сьогоднішній день ви бачите, яка гарна виставка, ви бачите, скільки наші діти є якими спеціалістами, і наші діти добре вчаться, поступають у вищі учбові заклади, коли закінчують. Ми гордимося тими дітьми, які цього року закінчили, вступили в вищі учбові заклади, будуть вчитися на майбутнє. На сьогодні я би хотів подякувати нашим всім вчителям, незалежно від освіти, незалежно від віку, а залежно від того, що ми виховуємо молоде покоління, яке буде прославляти наш Прикарпатський край, наш Коломийський район, в цілому нашу державу, гарну державу України. Якщо ми не будемо підтримувати освіту, то держава, яка не підтримує освіту, вона не має майбутнього, адже звідси починається все. І я думаю, що об'їжджаючи наші школи, які підготовчі до нового навчального року, можна було зробити, як прекрасно, чудово підготувалися навчальні заклади до початку навчального року. А це означає, що ті кошти, які заплановані, як і з державного і районного бюджету, було підтримано депутатським корпусом. І завжди депутати завжди стараються допомагати освіті всіх тих нагальних потребах, які їм необхідні. Загалом понад 30 вчителів того дня відзначили високими нагородами.
Та ще когорта викладачів отримала премію від профспілок. Привітати колег приїхали освітяни із Хуста Закарпатської області. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».